Чому об'єднали кримінальні впровадження Віктора Крайдера та Віталія Тарадая одну справу, пояснив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. Каже, у справах одна подія – розстріл людей під стінами управління СБУ. Передбачено частиною 2/365 Кримінального кодексу України, це згідно обвинувального акта, перевищення службових повноважень, тобто умисне вчинення службової особливої дії, які явно виходять за межі наданих її прав. Віталій Тарадай не згідний з позивними вимогами потерпілих. Про звернення з вас, а також управління щодо безпеки Хмельницької області, потім мільйона гривень моральної шкоди. Суть вимог зрозуміло? Суть я зрозумів, позивну заяву я не розумію. Ми не знаємо. Повністю не розумію. Прокурор Олександр Рижий зачитав обвинувальний акт стосовно підозрюваного Тарадая. Отримавши від начальника управління Служби безпеки України Хмельницької області Крайдера незаконний наказ про застосування вогнепальної зброї в мастерію без застережного дотримання принципу єдиного начальства, неухильного виконання наказу начальника, зупинив відбиття воєнного нападу, діючи умисно супереч вимог статей 3, 19, 21, 22, 27, 68 Конституції України військової присяги, вийшов за межі наданих йому прав і повноважень, та за відсутності єдиного підстав для застосування вогнепальної зброї здійснив декілька послугів визнаєвлення вогнепальної зброї одного із кулеметів калібру 7,62 модифікації Калашникова. Олександр Рижий, пояснюючи, що недостатньо вивчив матеріали справи, попросив відкласти судовий розгляд. Судове засідання у нас заплановано на 25 лютого по 10 годині. Якщо є можливість, хоча б тиждень-два, у 25-му, враховуючи інші судові засідання. Адвокатеса Віктора Крайдера каже, доцільно провести суд 25 лютого. Закон каже, що постанова про скликання групи прокурорів датована закінчення січня, то за лютий можна було вивчити навіть 40 томів матеріалу кримінального провадження і не зривати судове засідання в черговий раз. В результаті судовий розгляд перенесли на 10 березня. Цей час використати таким чином, щоб більше в нас відкладень необґрунтованих з вини державного обвинувачення не було. Олександр Полудніцин, який проходить у справі як потерпілий, згадує про події 19 лютого 2014 року. Був Майдан, як зараз це Революція Гідності називається, були акції протесту проти режиму Януковича. І, відповідно, вони були і на Хмельницькому майдані. І було прийнято рішення активістам, ну, всім, хто прийшов туди на майдан, піти під прокуратуру, ну, щоб прокурори підтвердили, що вони з народом, а не з злочинною владою. Так само і частина пішла під СБУ. Чоловік додає, отримав кульові поранення. На жаль, СБУ це проігнорувало, ніхто не вийшов. Ну і коли активісти почали там штурмувати, вибивати двері, то пролунали постріли. От і Людмила Шеревет загинула, а я, Топольницький, Гаман отримали кульові поранення, які привели для Топольницького до тяжких наслідків ампутації нижньої кінцівки. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.